Усім привіт! Ми з України, місто Кривий Ріг. Сьогодні хочу показати вам новий сорт персика в моїй колекції. Це перше плодоношення на прививки. Сорт називається Extreme July. Іспанська селекція. Плоди практично не опушені. М'якоть повинна бути хрустка. Солодка. Від кісточки вони практично не відділяються. Екстріми. Плоди в районі такі у 250 грам, такі 200 грам. Ну, крупні, в общем, плоди, як і у всіх екстримів. У мене в колекції після Екстрім 6. Це, виходить, слідчий Екстрім Джулай. По черзі. Після Extreme July на підході Extreme Sweet. Так, Extreme Sweet. Ось такий плод. Плотний. Вже промягчається. Один сорт вже розрізав усю плод Extreme July. Від косточки так відділяється, ну, частково. Так, м'якоть солодка, хрустяща. Спробуємо менший плод. А той, що добре визрів, добре розм'якчився, він, звісно, дуже соковитий. Солодкий. Його можна рвати як до себе і вже в розм'якшеному стані, так на ринок вже брати в такому от твердому. Це іменно риночний сорт. Ми, звісно, привикли рвати персики, коли вони вже розмягчаються, солодкі. Але ці сорта можна рвати такими вже твердими. У них дуже висока транспортабельність. Іспанська селекція. Всіх, кого зацікавив цей сорт, звертайтесь. Є саджанці цього сорта Extreme July. А також інша колекція екстримів. І пізні, і ранні, і середні. Різні сорти. Заходьте на наш сайт і дивіться. Всім дякую за увагу. Всім добра, всім миру, всім перемоги.